Зістати вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російська об'єднана авіастроїтельна корпорація 30 грудня 2022 року оголосила, що завершила виготовлення модернізованих бомбардувальників ту 160 м Інший варіант позначення ту 160 Ту-160М2 для нових машин. Далі ці літаки мають пройти весь необхідний комплекс випробувань. Польоти після викатки із цехів Казанського авіаційного заводу почали виконуватись. Пройшло два тижні. Одразу після цього на заводі почали траплятись дивні речі: то спрацювала система пожежотушіння, то лопали шасі на літаках, то вибухали цехи. Тиждень тому про це ми вже писали в наших відео з посиланням на джерела. І от знову пишуть, що виникла пожежа під час випробування нового ту 160 на взлітній полосі. Ну не виходить в окупантів з літаками, що поробиш в будь-якому випадку. Міжнародне право дозволяє українським силам завдавати ударів по законних цілях навіть на території Росії, особливо по цілях, з яких російські сили завдають ударів по українській цивільній інфраструктурі, заявили аналітики інституту вивчення війни. Також вони припустили, що заява джерела з Пентагону веде New The Times, засвідчує продовження попередньої політики. Сполучені Штати Америки не проти того, що Україна наносить удари по військових об'єктах в Російській Федерації, але наголосили, що робити вона повинна це виключно власною зброєю. Незважаючи на постійні диверсії та вибухи на заводах, Кремлі сподівається збільшити флот своєї стратегічної авіації. Але так як проєкт по розробці перспективного бомбардувальника під індексом ПАКДА по суті провалився, міноборони Російської Федерації вирішило обрати ту 160 м як простіший для реалізації варіант, тим більше, що в проміжку до 1994 року російські ВПС отримали із Казанського авіазаводу Воду шість бомбардувальників цього типу у 2000-х роках ще два, і так кремлю може здаватися, що сучасна Росія цілком здатна і далі виготовляти такі літаки. Але нюанс в тому, що зараз росіянам потрібно буквально з нуля відновити весь ланцюжок по виробництву ту 160 на цьому тлі в Російській Федерації виник варіант використовувати як проміжний варіант добудову бомбардувальників із тих заготовок, що з часів СРСР досі стоять на заводських стапелях. На яку орієнтовну кількість бортів у Росіян є заготовки у відкритих джерелах? Даних немає. Далі історія про виробництво бомбардувальників із комплектуючих як мінімум 30-річної давнини може виглядати гротескно, але самі росіяни можуть вважати це відносно швидким та надійним способом поповнити парк своєї стратегічної авіації, де середній вік бортів обчислюється в діапазоні 30-40 років. Особливо за ситуації, де кількість фактично боєготовних літаків може обчислюватись на рівні 60% відповідно до оцінки Гур-Моу, від заявленого на папері показника до слова протягом останніх декількох ракетних обстрілів із повітряної компоненти, росіяни використовували лише ракетоносії типу ту 95 МС і не піднімали у повітря більш потужні ту 160 що насправді не є логічно. Хоча б тому, що Ту-160 може взяти на борт до 12 крилатих ракет типу x 555 чи x 101 а Ту-95 МС значно менше, або до 6 ракет x 555 на внутрішніх вузлах підвізки, або до 8 ракет x 101 на зовнішніх вузлах підвізки. Цілком ймовірно, що тут пояснення виглядає так: під час багатомісячних кампаній ракетних ударів, то бомбардувальник ту 95 МС показав себе значно надійнішим та простішим в обслуговуванні аніж ту 160 Тому орки воліють використовувати ту 160 скоріше для демонстративних акцій залякування. А всю рутинну бойову роботу на шкалт спільних польотів із стратегічною авіацією КНР чи обстрілів нашої землі вивозять ту 95 МС. Зазвичай про цей турбогвинтовий бомбардувальник прийнято судити, що мовляв, цей літак дуже старий, а значить неефективний. Але по-перше, вік літака не завжди прямо пропорційний ефективності, і це показує приклад американського б 52 А по-друге, ту 95 МС насправді не такий вже й старий. Його серійне виробництво відбувалося із 1982 по серпень 1992 року. Відповідно, найстаріший борт має вік 40 років, наймолодший – 30 років. І це насправді не набагато більше, аніж в Ту-160, серійне виробництво якого відбувалося у 1987-1992 роках, і по якому діапазон строку служби літаків коливається на рівні 30-35 років. На даний момент для ударів по Україні рашисти піднімали у повітря максимум до 20 літаків ту 95 МС для спільних польотів із стратегічною авіацією КНР у 2022 році. Максимум до 10 бортів. І, схоже, що тут висновок такий: реальна кількість боєздатних ту 95 МС складає максимум 50% від кількості на папері. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.